У тих документах, які що потрапили, зокрема, до співробітників підрозділів фінансових розслідувань Головного управління Міндоходів, то вони стосуються кількох тем. Перша – це тема дійсно нецільове використання бюджетних коштів. Я про це кажу ще починаючи з літа минулого року, коли було порушено перше кримінальне провадження по дорогах, коли нецільово використовувалися кошти, виділені на дороги. Коли кошти виділені на дороги, йшли на так звані конвертаційні центри, ну і потім розтворялися. Крім того, тоді ж було порушено кримінальне провадження по театру, театру Щепкіна, теж там, ну, я вже назвав, що це цукровий будиночок, тому що там за документами побудована з цукру. Крім того, по парку Кожедуба, там офіціанти, які клали асфальт, тобто ми порушили ці кримінальні провадження, вели певні розслідування, були певні обшуки, вилучення документів, але те, що ми побачили, то і те, що нам передали активісти матеріали, то це зміцнює доказову базу по тим кримінальним справам, які ми розслідуємо. Хочеться зробити так, щоб дійсно, ну знаєте, як в кіно, вор должен сидіти в тюрмі. От якраз ця доказова база допоможе нам наблизитись до цієї мети. Одну з справ, те, що стосується там спортивних споруд, зараз будемо перекваліфіковувати, переводити її з 212 статті, тобто уникнення, уход від оподаткування, на 191, це розкрадання бюджетних коштів. Я думаю, що це більш справедливо, тому що, ну так, дійсно, кошти були перекинуті на підрядника, підрядник перекинув їх далі на конверт, робота виконана або виконана не в повному обсязі, або виконана по завищеним цінам, але кошти були з бюджету. Там приблизно 5 мільйонів гривень в податках. Тобто, ну, я вже казав, що в нас спеціалізація вузька, ми спочатку виходимо з тієї суми, яка мала бути сплаченою до бюджету, але не була сплачена, то за рахунок уникнення цих схем. Якщо казати про бюджетні кошти, то їх приблизно треба множити на 6, тобто приблизно 30 тисяч гривень, те, що ми побачили, 36 мільйонів гривень, те, що ми побачили в цих документах. Загалом, в тому числі є і Барса. В тому числі є кошти, які проходили через Федерацію футболу та через кілька суб'єктів, які працюють на Сумській області. Там, ну, я не буду називати, тому що це не зовсім правильно, називати власне суб'єкти господарювання, але кошти проходили в тому числі. Тобто всі 5 мільйонів – це не лише за цим об'єктом, який ви назвали, це і за театром Щепкіна, це і за парком Кожедуба, є певні там відгалуження на дороги, але я хочу підкреслити, що тут йдеться не тільки про розкрадання бюджетних коштів, тут йдеться і про те, що певні документи свідчать про контрабанду, завезення контрабандним шляхом на територію Сумської області, ну, зокрема, електротоварів, електронних товарів, техніки, яка потім тут реалізовувалася вже за готівку, і тому тут, ну, знаєте, можна казати про тіньову схему від початку до кінця. Ну, я ж не суд, щоб називати імена. Кого ви підозрюєте, або проти кого взагалі ці кримінальні провадження? Значить, кримінальні провадження поки що фактові. Кримінальні провадження по 212 статті, вони передбачають те, що повідомлення про підозру, воно пред'являється тим особам, які відповідно до господарського кодексу несуть відповідальність за роботу цього підприємства. Тобто в будь-якому випадку за документованими залишаються директор та головний бухгалтер. Але ви ж розумієте, що не завжди директор є тією особою, яка дійсно є, ну так би мовити, натхненником тих чи інших процесів на підприємстві. Є засновники, або навіть є люди, які не числяться засновниками, а які впливають. Якщо казати про підприємців, то вони мені показували, там, казали, ну там, на третьому поверсі в обласній адміністрації там людина великого зросту мені от там допомагала. Тобто прізвище ніколи не називалося. І людина, яка пред'являла мені претензії, ну, ви знаєте все це прізвище, воно таке не дуже милозвучне, але пред'являла мені претензії про те, що ти там робиш тиск на підприємців. До речі, от якраз в цих документах є перелік підприємців, на які, ну, от мені було казали, що я на них роблю тиск.
А чи можна сказати, що за цим також стоїть екс-очільник Сумської області? Якщо Дивіться, ще раз, повернемо до натхнення. Тобто я з вами погоджуюсь. Ви сформулювали абсолютно правильний посил, і я з ним погоджуюсь. Але якщо формалізувати цей посил, то розумієте, що під певними документами стоять певні підписи певних посадових осіб. І напряму, якщо казати про голову облдержадміністрації, то голова облдержадміністрації майже не підписує документи, практично не підписує документи, те, що стосується розходження коштів. Всі кажуть про те, що він знав про це. Він знав, але підпису його під цими документами немає. Є підписи, там, наприклад, там, управління капітального будівництва, є управління освіти, є управління охорони здоров'я. Тобто вони, кожне з цих управлінь, вони є окремим розпорядником бюджетних коштів. Поняття «всі знають», його пришити до справи, на жаль, не можна. Треба пришивати свідчення. І якщо, наприклад, той же самий директор каже, що я так зробив, і такі гроші туди-туди-то перерахував, тому що мені сказав там якийсь там окремий там Іван Іванович, Юрій Павлович, таке інше, то це вже докази. Інший сказав, інший. Тут же можна буде підтягувати особу. Але поки що директори кажуть про те, що мені Юрій Павлович там намалював 30% треба повернути в іншому вигляді ці гроші. Але кажемо, давайте будемо робити, вже документувати те, що ви кажете. Свідчення під протокол. Ні, під протокол я вам казати цього не буду. Поки що дійшло до цього. Тому зараз ми намагаємося вийти на суд, коли перед людьми вже замаячать певні терміни відбування покарання. Я сподіваюся, що вони будуть більш налаштовані співпрацювати з правоохоронними органами. Ті цифри, які там малювалися особисто мені, там, чи ще, це не доказ. Тобто я можу свідчити там перед слідчим. Говорять, що цей будинок, де були виявлені ці документи, належить другові до товаришу колишнього очільника. Мені теж так казав, що це товариш. Я, знаєте, не зовсім добре орієнтуюся в міжособистісних зв'язках між різними людьми. І кого можна назвати товаришем, кого не можна товаришем. Знаєте, коли людина працювала при посаді, то кожен казав, що він товариш Чмиря. От як до мене там приходили і спочатку, знаєте, так, ви не повинні мене перевіряти, тому що я друг, якого вважаємо чоловіка. Потім, правда, спісся тут збілі з людей, але ізначально це було. Поэтому мені теж про це казали. А ви можете сказати, ця людина обіймала якусь посаду в облдержадміністрації? За моїми даними, не обіймав. А депутатом обласної ради? А депутатом обласної ради було. Схема виглядає таким чином. Переходить в НАТО. Тобто, в чому сенс конвертаційного центру? В тому, що він безготівкові кошти, які можна відслідкувати, перетворює у готівкові кошти, які відслідкувати теж можна, але набагато складніше. Тобто, зрозуміло? Дивіться, є розпорядник коштів, він передає підряднику під певні роботи. От на що мою увагу звернув, наприклад, керівник Держказначейства. Він каже, цікаво так подивитися, що коли подають кошторис, то там зарплата, ще щось. Коли подають звіт, то там зарплата вже маленька, все виглядає дещо інакше, але надуваються субпідрядники. Далі він викидає на субпідрядника. Субпідрядник, це виконує певні види робіт, або не виконує певні види робіт. Там дуже багато, наприклад, знаєте, досліджень маркетингових. Там досліджують все, що завгодно. Там виходить навіть те, що там продаж, я не знаю, там горіхового масла папуасам в Новій Гвінеї. Тобто таке може навіть там бути. І на це перераховуються кошти. Потім ці кошти через приватних підприємців, частіше за все, через приватних підприємців виводяться до установ банків, з банків знімаються як готівка. Готівку знімають, потім готівку заносять тому, кого треба віддячити. Так, мабуть, що воно виглядає. Скажіть, будь ласка, кого віддячували? Не мене. От про це можу казати з 100% впевненістю. А кого віддячили, в тих записах поки ми що, про вдячність нічого не знайшли. В середньому приблизно третина уходила на конвертаційні центри. Іноді було більше.
Іноді доходило до 100%. Ну, от, зокрема, там по театру Щепкіна, там за 50% уходило на конвертаційний центр.